давніх давен несе села води свої, омиваючи село Гаївщину. Колись воно називалось Скоробагатьком, а виникла ця назва від того, що один лохвицький міщанин Лук'ян Калін більше 3 століть тому звернувся з проханням до полковника Лубенського полку побудувати в цьому районі 4 млини і греблю, які б давали великий прибуток полку військовому. Він запевняв, що з побудовою млинів швидко розбагатіють всіх, хто матиме пряме відношення до будівництва. Щоб розбагатіти, розселилися біля майбутніх млинів будівничі. Паралельно з млинами в кінці греблі будували собі житла. Люди з навколишніх сіл з гумором називали їх скоро спеченими багатіями. Та поселенці насправді скоро багатіли, бо дешева сила води запрацювала на них в повну силу. А невдовзі і їх село нарекли Скоробагатьками. Село ж швидко багатіло, розросталося, і вже через кілька десятків років тут проживало більш 100 людей, які спільними силами за власні кошти побудували в Скоробагатьках церкву, а при ній церковно-приходську школу. Значно пізніше, в наш час, багате село перейменували з Скоробагатьок на Гаївщину, бо воно дійсно, як острівець на морі, потопає серед зелених насаджень лісових масивів. Про село в Гаю записано в Чернозаводському від Сови Миколи Максимовича 2008 року. А ми започатковуємо традицію щорічно 11 серпня святкувати день народження цього села. Саме цього року Гаївщина гостинно запрошує всіх бажаючих взяти участь у святковому концерті, який почнеться о 16 годині, пограти у веселі ігри, конкурси, поспілкуватися у святковому колі друзів і отримати подарунки від організаторів свята. Отож, чекаємо на вас 11 серпня о 16 годині на площі перед Гаївщинським будинком культури.